Вітаю, як завжди, у цій порі новин на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, та сурдоприкладачка Юліана Пуговкіна. Понад 11 тисяч захворілих на ковід виявили за попередню добу в Україні. Ушпиталили більше як 5500 людей. В антилідерах за поширенням хвороби зараз Київ, Одеська, Харківська, Львівська та Запорізька області. На Дніпропетровщині ситуація напружена, але стабільна, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. У регіоні діагностували корону у 209 людей. Найбільше заражених у Дніпрі, Кривому Розі, П'ятихатському і Новомосковському районах. Фахівці кажуть, актуальна проблема – велика кількість тяжких пацієнтів у медзакладах. Крім того, корона дуже помолодшала. Ситуація в стаціонарах, вона більш напружена, тому що із загальної кількості захворілих більше 50% – це пацієнти з середньою і важкими формами. Новий британський штам, він дуже контагіозний і велика кількість осіб хворіє в оточенні. І при цьому важкість стану набагато більша, ніж у тому році. Завершальна стадія. У лікарні швидкої допомоги та номер 9 Кам'янського реконструюють приймальні відділення. Нині на фініші внутрішнє оздоблення приміщень. Попереду фасадні роботи. За проєктом передбачена максимальна шумоізоляція, аби пацієнта було комфортно. Там будуть спеціальні лінолеум та стеля, що поглинатимуть зайвий шум. У відділеннях облаштують кабінети томографії, ангіографічний і консультаційний, а ще маленьку операційну для термінових випадків. До медзакладів вже привезли комп'ютерні томографи і цифрові рентген-апарати. Чекають на МРТ. Тут буде діагностичний центр, який буде дозволяти нам швидко, якісно оказати медичну допомогу, провести діагностику поступаючим хворим. Реконструкція приймальних відділень – це частина програми «Велике будівництво». І загалом їх 13 у Дніпропетровській області, які тепер будуть мати сучасний вигляд і новітнє діагностичне обладнання. Будуть як цукерки. У Кам'янському триває капітальний ремонт колегіуму номер 16 та 11 гімназії. Все за грантові кошти Європейського інвестиційного банку. Проєкти реалізують за надзвичайною кредитною програмою. 80% коштів надають європейці, 20% сплачує міський бюджет. Як проходить оновлення навчальних закладів, бачили журналісти відкритого. Ця двоповерхова будівля незабаром стане початковою школою для 11-ї гімназії Кам'янського. Тут навчатиметься 270 учнів. Це розвантажить основний корпус, каже директорка. Капремонт у розпалі. Тут зробили вхід, зміцнили фундамент, замінили покрівлю. Зараз ремонтники встановлюють металопластикові вікна, міняють комунікації та утеплюють фасад. Це додаткова будівля, яка була передана нам міською владою для реконструкції, тому що у нас зараз на даний момент школа переповнена і ми сюди плануємо вивести початкову школу і зробити декілька груп дошкільного відділення. Коли школярі пішли на канікули, стартувала активна фаза ремонтних робіт і в колегіумі номер 16, де навчаються старшокласники. Корпус чекає масштабна реконструкція. Нині будівельники вивозять меблі, у класних кімнатах та коридорах демонтують старі підлогу, вікна та двері. Ми зараз повністю освобождаємо здання і приступаємо в першу чергу, до обновлення кровлі. 100% і утеплення наружного фасаду. Також заміна окон, само собою, на нове енергозберігаюче. Оновлення буде тривалим, але наука після канікул продовжиться, переконують у навчальному закладі. Діти будуть навчатися у нас в молодшому корпусі, а також нам приміщення виділяє будинок дитячої творчості, для того, щоб ми могли проводити навчальний процес. З вересня зайдемо в оновлену будівлю і розпочнемо навчальний процес уже з новими силами і в новій школі. Обидва навчальні заклади Кам'янського реконструюють за грант Європейського інвестиційного банку. Проєкт передбачає зовнішнє оновлення будівель, ремонт усіх внутрішніх приміщень та закупівлю меблів. На території 16 школ буде ще достройка доповнительних приміщень актового залу. Також будуть построєні сучасні міні-стадіони, дитячі і спортивні площадки. Європейський інвестиційний банк виділяє 80% средств, це гранти, немає необхідності повертати, і 20% виділяє город. Усі ремонтні роботи планують завершити до 1 вересня. Альона Вітрова, В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
до дитячого садка за новими правилами. В Україні оновили положення про зарахування малечі до дошкільних закладів. Відтак, урядовці визначили тих, хто може піти в садочок першочергово. Раніше з цим питанням опікувалися виключно представники місцевого самоврядування. Що зміниться для дніпровських дошкільнят, розкаже Вікторія Журавель. Спочатку пільговики, потім усі інші. Так відтепер зараховуватимуть дітлахів у садок. Урядовці внесли правки до положення, що не змінювали з 2003 року. За документом, без черги піде до закладу й донька пані Інни. Її старша дитина вже відвідує садок, тож нові правила гарантують місце й молодшій. Та жінка каже, готувала малу до садочка заздалегідь, бо раніше на таку пільгу не розраховувала. У мене десь вчиться старша дочка, а в середній групі, і сюди піде молодша. Є зараз 2 роки. Ми записалися через електронну всю очередь, і от поступимо сюди вже в сентябрі. Я давно записалася, вже кілька років назад. Більшість батьків, чиї дошкільнята відтепер матимуть право на першочергове зарахування до дитсадка, про нові правила і не чули, кажуть у закладі. Тож про зміни в черзі на новий навчальний рік їх попереджатимуть телефоном. На 21 рік у нас на сьогоднішній день 17 дітей, які стоять в електронній черзі, і таким батькам, котрі ми повинні зателефонувати і повідомити, ну, наразі десь 10, мабуть, батьків, які будуть мати пільгу. Діти-сироти, діти працівників, переселенці та ті, що мають особливі освітні потреби. У новій редакції документу прописали, хто піде до садочку без черги. Та у Дніпрі, кажуть чиновники, за рішенням міськради більшість з цих дітлахів і так мали пільги. Тож серед нововведень для малюків Дніпра – першочергове зарахування у заклад тих, хто має братів або сестер у цьому ж садочку, та дітей, що потрапили у складні життєві обставини. Ще найперше мали б йти до садочка ті, хто проживає на території обслуговування. Закладу. В міській раді не було такого поки що завдання поділити заклади дошкільної освіти як школи на території обслуговування. Ми поки залишили електронну реєстрацію. І в електронній реєстрації місце проживання не має значення. Окрім цього, відтепер із дитячих садочків зможуть і відраховувати малечу, зокрема у разі, якщо дитина не відвідує заклад за 2 місяці без поважної причини. Раніше такого права в садочках не мали, тож прогульники просто займали чужі місця. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Затишна домівка. У центрі Богданівки звели малий груповий будинок, у якому житимуть 10 дітей-сиріт. Останній штрих – меблі та облаштування території, повідомили в облдержадміністрації. В оселі тепла підлога та кондиціонери, окремий санвузол для дітей з інвалідністю, теплом забезпечує власна котельня, встановлені охорона та пожежна сигналізація, система оповіщення, вуличні датчики руху. Дівчатка та хлопчики житимуть окремо, кожна кімната – на 2 вихованців. Поряд із будинком планують висадити сад. Поряд знаходиться і середня школа в нас, і поряд сільська рада. Ця будівля знаходиться в центрі села. І ми вважаємо, що тут дітям буде комфортно і затишно. Чекаємо зараз тепла, щоб зробити озеленення на вулиці, поставити площадки, там каруселі, тренажери. У Дніпропетровській області вже відкритий малий груповий будинок у населеному пункті Солони. Ми його відкрили у грудні 2020 року. І наразі будуть відкриті малі групові будинки у Богданівці, Петриківському районі, Кам'янському та Покрові. У Дніпрі ремонтують дороги і тротуари. Зокрема, зараз комунальники працюють на проспекті Гагаріна від 28 до 38 будинків. Там відновлюють тротуар. Ділянку не ремонтували 15 років, розповіли в інспекції з питань благоустрою. Коли все оновлять, будуть новий асфальт та бордюри. Вартість робіт – практично 3 мільйони гривень. Це завершити планують до середини квітня. У планах і реконструкція головних артерій міста – вулиць Байкальської, Космічної, Янтарної, Калинової та Запорізького шосе. Готується й до оновлення вулиці Гвардійської. На час ремонту її перекриють. Всі ці роботи виконуються комунальним підприємством без використання бюджетних средств із міського бюджету, виключно за счет собственних средств, які КП управління по контролю за благоустроєм акумулюють за счет собирание денег за размещение гаражей на территории города Днепр.
Такою була остання інформація випуску. Нагадаю, що більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах, і на нашому YouTube-каналі. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим. Нехай щастить!